Всім привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий Колекціонер. І сьогодні в випуску я вам покажу дуже дорогу, цікаву монетку, одну копійку, яка вже набрала 10 тисяч гривень на Віоліті і є бажаючи купити цю монету. Але перед цим хочу сказати дуже величезне дякую всім, хто продовжує донатити, продовжує підтримувати Збройні Сили України. В сьогоднішньому випуску я залишу вам посилання на підтримку сил ТРО, збір 400 мільйонів гривень на міномети. Крупнокаліберні кулемети та автоматичні гранатомети для сил ТРО вже зібрано 38% від потрібної суми. Будь ласка, переходьте, донатьте, підтримуйте, йдемо до перемоги разом. А, і повертаємося до наших, нашої монетки. Як ви знаєте, в Україні існують. Різні набори а, обігових монет України, які корбувалися з 96-го року, були пробні набори 92 го року. І, можливо, у когось з вас такі набори є в колекції, ви купляли їх ще тоді або зараз. Їх можна купити легко і на Віоліті. Можливо, на зустрічах колекціонерів. У мене також є ці набори, вони дуже шикарно красиво виглядають. У них ось такий а, зараз стандарт а, розміщення монет. Хоча варіанти були дуже різні, бачите, і в такому форматі у нас розміщувались монетки, і в 2019 році це. Взагалі відрізняється від того, як це було до цього. Бачите, у нас є набори 2018 року. Також дуже цікавий набір, мені подобається дуже сильно, бо, по-перше, тут дві монетки, одна гривня додали. Є всі монети номіналу маленьких номіналів, одна копійка п'ять Як ви знаєте, прийняли. У на нас грошову реформу, і ці монетки а, вивели з обігу 1, 2, 5, і потім ще 25 копійок, трохи пізніше. А в жовтні 2019 року ці монетки а, вже визнали неплатіжним засобом. Одна копійка, дві копійки, 5 копійок. Але ж ми думаємо, що набір готувався саме з такими монетами. І скоріш за все, вони були підготовлені, надруковані. І після того, як. Зробила анонс, що монети не є платіжним засобом. Немає сенсу додавати, показувати їх колекціонерам, бо вони не були і в обігу, і тільки варіант їх додавати в альбоми, в такі колекційні набори. Але. Вирішили, мабуть, їх не розміщувати. Чого, не ясно. Ну, може, треба популяризувати трошки інші монетки. І в нас у 2019 році вийшов тиражом 20 тисяч екземплярів. Ось такий, ось такий набір. Він буклет називається. Получається, розмірно на 150 на, 126 на 9 мм. І тут які монети додали, ви бачите, із маленьких номіналів тільки 10-50, а далі вже гривня, 2, 5 і десятки. У нас хочу сказати, що скоріш за все, це дуже швидко друкувалось в цій картоні, бо виглядає, ну мені здається, що. Слабку слабо, слабо, мені не дуже подобається формат цього саме альбому. Але, мабуть, треба було швидко приймати рішення і робити. І, скоріш за все, ці монетки не поклали, такі як одна копійка, дві та п'ять, але вони ж можуть бути в сховищах. Який варіант може бути? Або їх просто передали в сховище, вони там лежать, оці монетки дрібних номіналів. Тому що ми бачимо, що 2019 року монетку вже виставили на. Електронний аукціон Віоліці. І, скоріш за все, можуть з'являтися і 2 копійки, і 5 копійок, тому що, скоріш за все, вони готувалися до набору. Скільки може коштувати така монетка? Якщо монети були знищені і залишилось якісь маленькі, Маленька кількість, то вони можуть коштувати ну, дуже дорого. Але цю інформацію ми не знаємо, бо Національний банк не публікує, не публікував якусь таку інформацію, можливо, по запитах. Друзі, напишіть, будь ласка, запит в Національний банк з проханням пояснити ситуацію. з Монетами 19-го року дрібних номіналів. Чи вони плануються видаватися колись. Ви знаєте ситуацію з 2004 роком, коли зробили все ж таки ці монети пішли. Чи не планується, чи вони були всі знищені. Бо, скоріш за все, вони можуть бути в сховищах, і якась монетка вже в... потрапила до людей, які її виставили. Або декілька монет, навіть я знаю. По, По способу чеканки ми бачимо, це. Покращений стан, отакий у нас 2018 рік, такий саме 19-й з розміщенням логотипу банку національного з іншого боку, це також впливає на вартість монетки. Зараз вже 10 тисяч гривень на цьому лоті. І, в принципі, я думаю, як для першого такого, ще коли у нас немає інформації, це непогана ціна. І тільки ми бачимо, що у продавця немає ніякого рейтингу. Можливо, він ніколи не торгував на Віоліті, а можливо, створений окремий аккаунт. Ну, ми не знаємо, можемо тільки догадуватися. І нам, в принципі, це не важливо. Важливо, що монета справжня, вона може бути в вашій колекції, якщо ви збираєте в такій якості. Вже 346 людей дивиться саме за цим лотом. Це значить, що колекціонерам ця тема цікава, актуальна. Хоча на пробних монетах я бачив і. До тисячі людей могли слідкувати за якимись пробними монетами України. Тут трошки замало. Тому я вам хочу порекламувати цей лот. Придіть, подивіться, підпишіться на цей лот, щоб знати, за скільки він буде проданий. Та й дійсно цікаво, коли спливають ось такі ось монетки, які ніде ще не з'являлися. Напишіть вашу думку, чи колекціонуєте ви набори. Монет України чи колекціонуєте ви їх в альбомах, в таких о, звичайних, чи перекладаєте в свої альбоми, чи в холдери? Можливо, може, може, Дуже цікаво, хто як збирає ваші колекції. І купили б ви таку монетку для себе в колекцію. Ну пишіть, будь ласка, бо дуже-дуже цікаво. Я збираю монети в наборах, але не перекладаю їх, тому що цікаво дивитись саме, як офіційно вони були, були видавалися, і, і як сказати, вони там лежать вже запаковані, як вони і планувалися. Друзі, ще раз дякую, що подивились це відео. Будь ласка, перейдіть задоняти на. ТРО, послання в описі до цього відео. Якщо хочете підтримати якось мій канал, пригостити мене кавою. Послання на баночку також я залишу в описі до цього відео. Ставайте спонсорами каналу. Це від 10 гривень за місяць. Це невелика сума, але це покаже вашу підтримку, щоб я продовжував знімати, показувати вам. Лоти на Віоліті, монети, якісь свої думки казати по цих монетках. В принципі, я думаю, ця монета заслуговує те, щоб бути в гарній колекції. Так що приймайте участь в електронних торгах, переходьте на Віоліті і до зустрічі. Слава Україні!